Великобритания активно готовится к Дням Украины. В октябре там пройдет самая масштабная культурная акция нашей страны за рубежом. Будет продолжаться целых 3 дня на исторических площадках Лондона. А сегодня мы расскажем о том, как в культурных днях Украины задействован всемирно известный Кембриджский университет. Оттуда передает наш британский сапкор Светлана Чернецкая. Вот оно, одно из самых старых и самых престижных учебных заведений мира. Университет Кембриджа основали в 1209 году. Его выпускниками были Чарльз Дарвин и Исаак Ньютон. На украинском здесь заговорили только 6 лет назад, а сейчас здесь действует целая программа украинистики. В ее рамках изучают язык, литературу и даже кинематограф нашей страны. Сейчас в Кембридже пусто, в этом особенном университете. Учебный год начинается не в сентябре, как у всех, а в октябре. І наші студенти, розумієте, вони майже всі є британцями без жодного слов'янського коріння. І вони просто усвідомлюють, що Україна є, як сказати, дуже цікаве місце. В Кембриджському центрі україністики вже активно готуються ко Дням України в Великобританії. Професор Рорі Фінінг займається організацією літературного вечора. Він пройде в знаменитій бібліотеці Лондон Лайбрері. Поезію класиків і сучасників будуть читати і обсуждати з однією з найвідоміших українських писательниць Оксаною Забужко. А взагалі в рамках 3-денного фестивалю пройдуть найрізноманітніші мероприятия. Від модного показу українських дизайнерів і до ярмарки сувеніров. Це буде велика культурологічна подія. Вперше в Лондоні будуть презентувати Україну, її мистецтво, різні жанри. Тому я вважаю, що це так, ну, знакова, скажімо так, подія. Ніколи не було в такому масштабі. Дні української культури Великобританії стартують уже менше, ніж через місяць, 17 октября. Світлана Чернецька, Валентин Беліч, подробності, Британське бюро телеканалу «Інтер». Это масштабная культурная акция, которая впервые проводится в Лондоне, организована благотворительным фондом «Фирташ Фаундейшн». Грандиозный проект готовили несколько месяцев. В нем задействованы Олег Скрипка, он отвечает за гала-концерт, Ирина Данилевская, на ней модная часть презентации Украины. Тут будут картины современных украинских художников и, конечно же, украинская кухня.